Підходить до свого завершення ще один тиждень, на які події багата субота, розкажуть наші журналісти. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Лікарня «Довгобуд». Проблеми медицини. Віджили своє. Заміна водопроводу. Соціальні полички. Допомога пенсіонерам. Проблеми та перспективи. Туристичні можливості. На крилах мелодій. Дні єврейської культури. Правило. Оздоровлення за методикою пращурів. Бойовики обстріляли цивільних на сході України. Під час обстрілу бойовиками в районі Мар'їнки під вогонь потрапили житлові квартали населеного пункту. Постраждали місцеві жителі. Водночас обстрілу з важкої артилерії зазнала Красногорівка. Українська сторона засуджує дії бойовиків щодо застосування забороненого озброєння по населеним пунктам, що ставить під загрозу життя та здоров'я цивільного населення. Як повідомляє прес-центр штабу АТО, 10 червня близько першої години ночі населений пункт Красногорівка було обстріляно ворожою артилерією калібру 122 мм 4 снаряди. А через півгодини очевидці повідомили про ще один ворожий обстріл житлових кварталів населеного пункту. Нараховано з десяток вибухів. Країни-члени Європейського Союзу відкриватимуть безвіз поетапно протягом ночі 11 червня. Першим безвізовий режим відкриють 8 держав-членів Європейського Союзу – Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Болгарія, Греція та Кіпр. В'їзд до цих держав буде дозволений лише за біометричним паспортом, починаючи від опівночі за київським часом. О першій годині ночі кордони для громадян України відкриває переважна більшість держав-членів ЄС та Шенгену. Австрія, Бельгія, Данія, Іспанія, Італія, Ліхтенштейн, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Словаччина, Словенія, Угорщина, Франція, Хорватія, Чехія, Швейцарія і Швеція. Серед держав Європейського Союзу найпізніше безвізовий режим запрацює в Португалії о 2-й ночі за Києвом, оскільки ця країна живе з лондонським часовим поясом. І зрештою, серед держав-членів Шенгену, що перебувають поза межами ЄС, останньою буде Ісландія о 3-й ночі. Після цього у переліку територій, що відкривають безвіз для українців, ніч на 11 червня залишиться тільки Гренландія. У порта Гренландії безвіз запускатиметься від 3-ї ночі до 6-ї ранку. В очікуванні введення безвізового режиму з Європою українці отримують щодня по 21 тисячу біометричних зарубіжних паспортів. Про це сказав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він висловив надію, що після координаційної ради, яку проведе наступного тижня прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, вдасться збільшити потужності для друку паспортів. Аваков також порекомендував українцям не поспішати видати. Видача біометричних закордонних паспортів триватиме і після 11 червня. Виділять кошти на добудову. Углянська дільнична лікарня, яку будують вже не один рік, цілком можливо запрацює в недалекому майбутньому. Аби довести будівництво до логічного завершення, з Державного фонду регіонального розвитку планують спрямувати 3,5 мільйони гривень, ще півмільйона виділять з місцевого бюджету. Більше інформації у наступному сюжеті. Зараз на стаціонарі Углянсько-дільничної лікарні пацієнтів менше, ніж зазвичай. Та бувають періоди, коли місця для всіх хворих не вистачає. Тож пацієнтам доводиться їхати біля 40 кілометрів до районної лікарні за медичною допомогою. Тут у нас мала уголька, велика уголька, Колодно, Бобово, Груники. У нас тут приселку. Кричево. Тут усі люди приходять. А що, як сьогодні, та у район. Іди, а куди? Далеко. Які люди тепер із пенсіями по 1300, та не дуже годні їздити в Тячево. Тутешні кажуть, добре було б, якби нарешті відкрили нову лікарню, яку будують вже не один рік навпроти старої. Там було б і просторіше, і умови були б значно кращі. Треба б покращити, та треба доробити цю лікарню. Нове що, здання? Нове здання, там вже не так багато треба, щоб доробити. Легше мені тут, наприклад, прийти сюди, чим йти в район, їхати, і то, ну, та й село таке велике, так добре
щоб була лікарня. У нас тут в малому місті людей дуже багато все лікує. Приходять на капельницю, на денний стаціонар. Ну так, як я попала 2 дні тому назад із тиском серця. Дуже на стареньке все вже тут здання. Це ще ми давно-давно все збережемо. Ну ми йому раді, що хоча б як так можуть відпробувати. Ми б дуже хотіли, щоб там у нас лікарню туди робили. Будівлю, де зараз лікують пацієнтів, можна по праву вважати місцевою старожилкою. Зводити її почали ще в 1890 році. Першу це була церковна фара, і лише у середині минулого століття тут відкрили дільничну лікарню. За словами медиків, по можливості тут виділяють безкоштовні ліки, проводять маніпуляції згідно призначень лікарів. Більшість проблем все-таки хронічні хвороби. Більше проблем декомпенсовані старші люди. У нас нема хвороб специфічних. Специфічні хвороби лікуються в спеціалізованих відділеннях, у тому числі і обласні лікарні, районні лікарні, де є спеціалісти по деяких нозологіях. А ми лікуємо або по направленню від спеціаліста з обласної лікарні, або по направленню спеціаліста районної лікарні, але більшість все-таки хронічних людей з хронічними хворобами, які вже лікувалися неодноразово і в районі, і в області. А ось цю будівлю почали зводити на початку 2000-х, однак досі її не відкрили. За кошти обласного та районного бюджету споруду поштукатурили зовні і всередині, замінили вікна та двері, провели електро- та газопостачання, водопровід та водовідведення. Проте з 2013 року фінансування будівельних робіт припинили. Як лікарі, так і пацієнти з нетерпінням чекають, коли нарешті новий заклад запрацює. У новій лікарні медики зможуть надавати послуги вже за новими стандартами. Не то слово, що умови поліпшилися, у нас би було можливості більше. Тому що ми можемо укласти 4 люди в палату, а не 8. Може палата буде ізольована, а не проходна, через палату проходимо в іншу палату, розумієте? Отака умови, як таких, як, ну, зараз, може, років 50 назад то були умови нормальні, але зараз помінялися, в нас зараз стандарти не ті. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра щодо виділення з державного бюджету для Углянської сільської ради кошти у сумі 4 мільйони гривень для завершення будівництва закладу. На запит депутата надійшла відповідь за підписом голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. В документі очільник краю зазначив. Відповідно до резолюції прем'єра, запит в облдержадміністрації розглянули. Джерелом фінансування зазначених робіт можуть бути кошти Державного фонду регіонального розвитку та субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток окремих територій. Формування переліків у програмі проєктів здійснюється Мінрегіонбудом за пропозиціями ОДА. У зв'язку з цим, у разі доведення області у 2017 році фінансування з державного бюджету облдержадміністрацією, надаватимуться пропозиції щодо фінансування інвестиційних проєктів, до яких буде включено завершення будівництва лікарні в селі Угля Тячівського району. І як стало нещодавно відомо, цьогоріч з Державного фонду регіонального розвитку планують виділити 3,5 мільйони гривень на добудову Углянської дільничної лікарні. Ще більше півмільйона обіцяють виділити з місцевого бюджету. Я думаю, що буде 300 тисяч із сільського бюджету, а 200 тисяч допоможе районна рада. Ми би дуже хотіли, щоб цей, розумієте, довгобуд, який вже будується 25 років, на кінець-то, як кажуть, довести до логічного завершення, щоб ці приблизно 20 тисяч чоловік, які будуть обслуговуватися, розумієте, щоб мали доступні нормальні умови для лікування. Всі вертикалі влади в цьому, розумієте, зацікавлені, щоб її на кінець-то запустити в хід. Тож, якщо питання з фінансуванням вирішиться, то з'явиться новий сучасний медзаклад, де місцеві зможуть отримувати якісні медичні послуги. В обласному центрі доцент вимагав гроші за успішне складання іспиту. 9 червня співробітники управління захисту економіки та слідчі прокуратури області задокументували факт вимагання хабаря доцентом УЖНУ від студента – $300 за успішну здачу іспиту, інформує Департамент захисту економіки Нацполіції України. Кандидата юридичних наук було затримано біля навчального закладу після одержання частини коштів. Прокуратурою розпочато кримінальне провадження. Потребує капітального ремонту дорога на вулиці Чорновола у місті Свалява, адже має стратегічне значення, служить об'їзною на Іршаву та Хост. Місцеві жителі зібрали підписи та звернулися до місцевої та районної влади. Та проблему досі не вирішено. Про стан автошляху та можливість його відновлення детальніше Ірина Ковальчук.
Яма на ямі – такий фактичний стан дорожнього полотна на вулиці Чорновола, яка вважається об'їзною в напрямку Хуста та Іршави. Місцеві кажуть, дорогу зруйнували вантажівки, а лісовози і досі продовжують це робити. Ужас, ужас. Дуже паскунівна дорога. Нельм на коляску мольву зможу, навіть і пішком, коли вечором йдеш. Дуже погано їхати. Дороги практично немає. На протязі 20 років цієї вулиці немає. Яма і дуже то великі. Ну тут фури ходять, то розбивають. Тут тільки платити так, то й сплошну треба то робити. Жителі вулиці Чорновола зібрали підписи та куди тільки не зверталися. Адже це об'їзна, тож має стратегічне значення. І до прокурора, і до Закарпатського облавтодора, до всіх структур, які відповідно давали нам відповіді, що ця дорога не їхня, цю дорогу має займатися комунальне господарство міста Сваляви. Тому і на цей офіційні листи, які підтверджують, що ця дорога є містом, дорогою місцевого значення, про що мають дбати місцева влада. У відповідь відписки. До прикладу, у 2016 році обіцяли цю дорогу відремонтувати, але і досі не почали. Це не єдина транспортна проблема міста. Свалява фактично обрізана з усіх боків як транспортний вузол. З боку Латуриці, два мости аварійні, через які можуть проїжджати тільки грузові вантажні автомобілі вагою не більше 10 тонн. Переїзд, який дуже обіцяли зробити, хотіли зробити і нічого не зробили, крім якихось обіцянок. Зараз ви вже самі бачили міст через Свалявку. Практично через Сваляву вже проїхати не можна. Аби з'ясувати, чи будуть у цьому році ремонтувати дороги і які саме, ми звернулися у комунальне господарство та керівництво не застали. Телефоном коментувати відмовились. Чого я можу по телефону говорити вам? Давайте ми зустрінемося потім другий раз. У міській раді аналогічна ситуація. Очільника нема, секретар на камеру відмовився коментувати, але пообіцяв надати письмову відповідь на електронну пошту, яку ми так і не отримали. Тож питання, чи будуть та які саме дороги у місті Свалява ремонтувати, так і залишилися без відповіді. У Хусті продовжують модернізувати систему водопостачання. Аби ліквідувати аварійні ситуації, тут активно міняють старі труби на нові. До прикладу, на вулиці Чайковського нещодавно частково замінили водопровід. Обрали для заміни найбільш аварійну ділянку, докладніше розкаже моя колега. У Хусті міський водопровід замінено вже на 80%. На вулиці Чайковського також частково його замінили. Буквально нещодавно. На кадрах видно, де саме проводились роботи із часткової заміни водопроводу на вулиці Чайковського. І хоч протяжність невелика, однак за 35 років експлуатації труба геть зносилася. Були завершені роботи по заміні ділянки міського водопроводу по вулиці Чайковського, то 115 метрів. Чайковського міському бюджеті не коштувало нічого, тому що ці роботи виконав Хуський водоканал за власні кошти. Згідно затвердженого якраз плану графіку їх на виконання даних робіт на 2017 рік. Хустському міському водоканалу реконструкція найбільш аварійної ділянки водопроводу, що знаходиться дещо в стороні, обійшлася всього у 4 тисячі гривень. До слова, до цієї частини водопровідної системи підключені всього 4 споживачі. Нагадаємо, повністю тут міняли центральний водопровід вздовж усієї вулиці кілька років тому. Тепер поставили ми довольні. У Хусті міняють як водопровідні труби, так і каналізаційні. Все заразом. У міській раді кажуть, що на цьому зупинятися не збираються. Попереду нові проекти. Один із них вже днями стартує. Плануємо будувати новий водопровід по вулиці Павловича та Кричка. Загальною протяжністю 770 метрів. На даній ділянці водопроводу не було. Взагалі. За словами Романа Щербана, на будівництво нового водопроводу на вулицях Павловича та Крички з міської казни збираються витратити майже 800 тисяч гривень. Якщо говорити у цілому, то на карті схематично зображено, де у Хусті водопровід вже замінено, а де ще тільки збираються його замінити. Втім, залишаються ще кілька проблемних ділянок, де роботи проводитимуть згодом.
У працівників на півставки пенсія буде менша. Громадяни України, які працюють неповний робочий день, отримуватимуть меншу пенсію. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На запитання, чи будуть ті, хто працює на півставки, отримувати меншу пенсію, чи їм доведеться працювати 50 років, він відповів, що працювати на стаж 50 років не доведеться, але формула нарахування пенсії ґрунтуватиметься на зроблених внесках до пенсійного фонду. А на запитання, чи потрібно буде жінці купувати стаж, якщо вона кілька років була у декреті, Гройсман наголосив, що йдеться не про купівлю, а про компенсацію. Раніше повідомлялося, що Україна не підвищуватиме вік виходу на пенсію. Середня заробітна плата до кінця року перевищить 7 тисяч гривень. Володимир Гройсман заявив, що середня зарплата по країні до кінця 2017 року перевищить 7 тисяч гривень. Про це він сказав під час зустрічі з представниками регіональних засобів масової інформації. При цьому він підкреслив, що ключовою передумовою росту стане стимулювання створення нових робочих місць через розгортання інфраструктурних проєктів, підтримку промисловості та збільшення можливостей регіонів. Гройсман заявив, що програми підтримки вже працюють в агросекторі, фармакології, машинобудуванні, а найближчим часом уряд представить проєкт закону, який дозволить провести швидку модернізацію та переоснащення підприємств. З 1 липня держава припинить регулювати ціни на харчі. Кабінет міністрів України скасував державне регулювання цін на продовольчі товари з липня. Про це повідомляє Державна служба з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів. Зокрема, з липня скасовується державне регулювання цін на борошно, хліб, макаронні вироби, крупи, цукор, яловичину, свинину і м'ясо птиці, а також ряд інших продуктів. Уряд також скасував необхідність декларування виробниками змін оптово-відпускних цін на 13 груп товарів. Держспоживслужба надалі не контролюватиме ціноутворення на ринку продовольства. Люди похилого віку опинилися у скрутному становищі. Коштів на їжу майже не залишається із мізерних пенсій, які вони отримують. Усе з'їдають комунальні послуги, а людям доводиться голодувати. У Мукачеві, щоб хоч якось допомогти стареньким, організували соціальні полички. Тепер кожен пенсіонер може безкоштовно отримати який-небудь продукт. Більше у сюжеті. У окремих продуктових магазинах Мукачева облаштували соціальні полички для людей похилого віку. Кожен, хто має можливість, купує будь-який продукт – хліб або крупи, або будь-що з продуктів харчування і залишає тут на поличці. А пенсіонери, одинокі, малозабезпечені, яким дійсно не вистачає коштів на якийсь продукт, можуть взяти собі з полички будь-який один продукт. Пані Андріана розповідає, пенсіонерів, яким не вистачає грошей на їжу, дуже багато. Тому вони й організували таку соціальну акцію. Наша акція, ця благодійна, направлена в основному на пенсіонерів, тому що їм зараз дуже важко. Більшість з них отримують мінімальні пенсії, частина яких йде на оплату комунальних послуг. І тому кошти, які залишаються на повноцінне харчування, лікування і так далі, дуже важко їм виходити з цих коштів. Покупці вже залишають продукти для стареньких. Переважно це крупи, печиво, олія, хліб та цукор. Така поличка має бути в кожному магазині і по можливості, щоб приходили клієнти. І хто має можливість від себе купити. От сьогодні я купила буханку хліба, печиво і дві пачки вафель. Щоб наші пенсіонери, кому не вистачають кошти, тому що всі розуміємо, що пенсії у нас невеликі, щоб вони могли собі взяти і не голодували. Це саме головне. Акція безстрокова. Організатори сподіваються, такі соціальні полички незабаром з'являться у всіх магазинах Мукачева. Сподіваємося, що інші небайдужі теж будуть долучатися до такої благодійної акції. Кожен, хто хоче, хто бажає, може долучитися, щоб ми разом допомагали дійсно таким людям, яким це потрібно. Тож пенсіонери, яким не вистачає коштів на їжу, можуть взяти один продукт із соціальної полички, а люди, які можуть дозволити собі купити якийсь продукт для пенсіонерів, просять долучатися до акції.
Термінової допомоги потребує жителька села Пузняківці Мукачівського району 1956 року народження Любов Горкай. Жінці потрібно терміново робити надскладну операцію на серці, яка коштує 100 тисяч гривень. Хірургічне втручання беруться робити київські фахівці, однак часу, щоб назбирати необхідну суму на лікування, обмаль. Зараз ви бачите на екрані реквізити для перерахунку коштів. Пам'ятайте, кожна ваша гривня – крок назустріч у боротьбі з важкою недугою. Ціна життя жінки – 100 тисяч гривень. Свалявщина – туристичний регіон, та відвідують в основному курортну зону у напрямку села Поляна. Хоча природа не менш красива і у іншій стороні міста Сваляви – від Неліпина до Вовчого. Та гості нехтують цими краями, бо добратися сюди досить проблематично. Дороги діряві, а до урочища Ждимир – взагалі ґрунтова. Чому мало туристів та про перспективи розвитку туризму розкаже Ірина Ковальчук. Село Неліпино – перший населений пункт за кілька кілометрів від міста Свалява. Зупиняємося у центрі, аби розпитати місцевих, чи відпочивають у цих краях туристи. Туристи у нас не ходять. На вулиці йдуть такі віддихати. Там у санаторіях сонячно є, в Карпатах там є, у Квітці там є, а то й у нас не є. Та ви ж велотуристи. А так, ну, дехто йде. Я бачу, що туристи ходять, є і такі, що із Києва йдуть. Ну, із Донецька вижу, тепер діточки, може, будуть, а де лагерь буде. Ну, є, слава Богу, не можу повісти. Спробували дістатися до урочища Ждимир, там дорога лише ґрунтова, у дві колії. Зрештою, коли доїхали, були приємно вражені. Природа зачаровує, а чистим повітрям не надихатися. Це заповідна територія, тут саме це господарство працює вже 15 років. Тут своя вже сложена екосистема, і ми дуже стараємося, щоб не порушити її. Бобри тут живуть, косулі в нас проживають, кабани дикі. Тобто екосистема, тут лісниче управління Вовчого слідкує за цим, щоб не відстрілювалося, тому що браконьєрство заборонено. Хоч літній туристичний сезон вже стартував, але туристів ми не зустріли. Працівники туроб'єкту саме готуються до прийому перших гостей. Для туристів пропонується ловля форелі самим, також походи в гори, тут недалеко є полонина, поїздки на квадроциклах, також вони можуть погуляти по нашій мальовничій території. Відпочинок тут задоволення не дешеве, тож цікавимося альтернативою, до прикладу, чи розвивається зелений туризм. Ну, поки що не розвивається. Ну, будемо робити після того, якщо зробимо якісь лаби. Поки не зроблять дороги, розвиток туризму тільки в перспективі. Та перші кроки вже є у цьому напрямку. Виготовлена проектно-кошторисна документація на капремонт ділянки автошляху на село Вовчий. Вартість проекту – 3 мільйони 800 тисяч гривень. Надалі справа за малим – фінансуванням. Початок днів єврейської культури на Закарпаття відзначили концертом камерного оркестру імені Фелікса Мендельсона. Впродовж вечора музиканти грали всесвітньо відомі класичні композиції. Захід зібрав чимало людей, побував там і Євгеній Пасічник. Святкування днів єврейської культури на Закарпатті розпочалось 8 червня у Виноградівській синагозі концертом камерного оркестру імені Фелікса Мендельсона, який існує 26 років і впродовж цього часу виступає у багатьох європейських країнах. З вітальним словом до присутніх звернувся Йожеф Бачкаї. Сьогоднішній захід є фантастичним початком серії заходів святкування днів єврейської культури на Закарпатті. Серед тих, хто доклав зусилля для організації концерту – Федерація угорських єврейських громад, програма безмежної культури, Берегівський фонд «Шалом», консульство Угорщини в місті Берего, Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II та громадська організація «Прокультура Субкарпатіка». Здесь были классические, классическая музыка еврейских композиторов, были Бартока, были популярные мелодии. И мы старались сюда привести представителей высшего уровня. И убедили зрителей, слушателей этого концерта, что это так и получилось. У залі синагоги цього дня зібралося чимало прихильників камерної музики. У виконанні оркестру прозвучали відомі мелодії.
Вдячні глядачі нагородили музикантів гучними оплесками та квітами. Отримали задоволення від концерту і самі ж виконавці. Так, я на концерті вже говорив, я на Закарпатті вперше. І це для мене великий сором. Нам потрібно частіше відвідувати закордонних угорців. Сьогодні я відчув, що наша музика дійшла до душі людей. Ми будемо намагатися наздоганяти втрачене за 2 десятиліття і обов'язково повернемось сюди. На завершення музиканти зіграли відому композицію «Скрипаль на даху». Я в захопленні. Молодці, що проводять такі свята, що організовують, що підтримують культуру, що підтримують національність. Це вдохновляє. Мені дуже сподобалося. Я люблю класичну музику, а в кінці особливо скрипач на криші – це класика, можна сказати. Мені дуже сподобалося. Тренажер для досягнення внутрішньої гармонії через відновлення фізичного здоров'я. У його основі старослов'янські практики оздоровлення та сучасні наукові дослідження. Почали використовувати правило і на Закарпатті, зокрема в урочищі Занівка, що на Тячівщині. Тренажер практикують на лоні природи у самому серці Карпат. Наші журналісти спробували опанувати методику розтягнення м'язів та сухожиль наших предків на власному організмі і вже готові поділитися досвідом. Правило – старослов'янський тренажер, назва якого походить від слова «правити», «вправляти», за допомогою якого м'яко тягнуться м'язи, сухожилля, зв'язки, суглоби, випрямляється хребет, що позитивно впливає на організм у цілому. Першими на Закарпатті почали застосовувати методику наших предків на лоні природи, аби використати енергетику гір в урочищі Занівка на Тячівщині. Ну, перші спогади, скажімо, документальні чи просто словесні, які передавалися так, бо раніше до 5000 років назад ще не було перепису, передавалося знання з уст в уста, да, як кажуть. Так, то перше спогади є Сергія Радонежського, є такий святий, так, почитаємо, і навіть всіми конфесіями, наскільки мені відомо, і православними, і католиками. Так, і в нього був, по легенді, був засадний полк так званий, який мав неймовірну силу, і силу, внутрішню силу, так. То він тренував вже ці воїни тренувалися на цьому правилі, а правило розвиває внутрішню енергію, внутрішні наші потенціали. І кажуть, що навіть внутрішні органи, які знаходяться на своїх місцях, ставить на місце. Так, є навіть таке прислів'я: правило править не лише тіло, але править і душу. Аби спробувати, як це працює, дотримуючись порад фахівця, звільняюся від прикрас і всього зайвого, що сковує рухи, на руки та ноги надягаю хомути з карабінами. Нам необходимо размять плечевые суставы, потому что основная нагрузка сейчас на плечи пойдет, на мышцы груди. И самое важное – не задерживать дыхание на самом правиле, дышать ровно и глубоко. Після розминки та необхідних механічних приготувань із позиції лежачи на спині кілька секунд я уже в повітрі. Виконую вправи для початківців. Вправи не складні, больових відчуттів немає абсолютно. Головне – все правильно робити, як каже тренер. Прислухаючись до свого тіла, займаюся на тренажері до перших больових відчуттів. Потім зміна позиції. На животі інші спеціальні вправи. В результаті відчуття легкості, навіть десь сонливості. Початківцям рекомендують займатися 2-3 рази на тиждень. Далі керуватися відчуттями. Професіонали займаються на тренажері щодня. Виконують складніші вправи з більшим навантаженням. Практика універсальна і підходить для будь-якого віку. В результаті маємо тіло в тонусі, настрій гарний, немає сутулості, немає
остеохондрозів, немає яких застоїв сольових в суставах. Так, тобто всі відчуття літучості, так званої. Ну, це треба спробувати, щоб це зрозуміти, що таке літучості. Після вже систематичного заняття, ну, для початківців, як правило, як практика показує, перше ні, друге, третє заняття вже відчуття цієї літучості. Ніби після правила ти залишаєш все, і фізичні всі навантаження, які ти там, чи за день, чи перед днем, да, чи навіть ментальні якісь, да, духовні, що тебе зажато. Замість слів варто спробувати та відчути, що таке правило та чи підходять такі заняття вашому організму. Про події тижня, що минає, дивіться у інформаційній програмі «7 днів» у неділю 20.20 з Вікторією Росул. Про що йтиме мова – коротко в анонсі. Нарешті безвіз. Перетин кордону в перші години. Президент на Закарпатті. Візит першої особи. Підтримка по-сусідськи. Будапешт, Закарпаття. Такими були події 10 червня. Дякую, що дивилися. На завершення традиційно кажу вам, бережіть себе та тих, кого любите, бувайте.